Вітаю! Хочу сьогодні розпочати свій огляд із надзвичайної події у Дніпрі. Там рано вранці сталася пожежа. Офіційно приміщення, яке укутав вогонь, охрестили інтернет-центром. В народі ж такий заклад називають куди простіше – ігрові автомати. До кінця я так і не розумію, чим вони відрізняються від забороненого ігорного бізнесу в Україні, але зараз не про це. Давайте про деталі пожежі. На пункт зв'язку чергової частини ДСНС у Дніпропетровській області надійшло повідомлення про пожежу на переулку Парусному, 18, горять ігрові автомати. На відео ми бачимо вже фінал історії. Відкритий вогонь бійці ДСНС вже приборкали і додатково заливають приміщення водою, щоб раптом він не розігрався знову. А от коли рятувальники приїхали, тут було справжнє пекло, кажуть у ДСНС. По прибуттю на місце пожежі підрозділами було встановлено, що йде угроза ближчим магазинам. На боротьбу із полум'ям приїхали чергові відділення з одразу двох пожежних частин. Рятувальники, варто віддати їм належне, дуже швидко приборкали вогонь. Приблизно за півгодини пожежу локалізували, а ще за 10 хвилин ліквідували повністю. Наразі правоохоронці з'ясовують імовірні причини виникнення вогню. Хто знає, чому спалахнув ігровий заклад? Може, хтось програв кругленьку суму і вирішив помститися? А може, причина набагато банальніша – елементарно сталося закорочення в електромережі. Єдине, що ніхто з людей у цій історії не постраждав. А ми рухаємося далі. Із Дніпра до Львова. Тут, на вулиці Городоцького, ледь не обірвалося життя людини. Допомогли врятувати чоловіка небайдужі люди та екіпаж патрульних, які поверталися на базу після важкої зміни. Увага на екран. Бачите, ось таку картину помітили поліцейські біля світлофору. Кілька машин на аварійках та чимало людей на тротуарі вовтузяться біля якогось чоловіка. Патрульні, звісно ж, зупинилися, підійшли до людини, яка лежить на землі, і зрозуміли, що чоловік без свідомості. Відкрийте мені рота, рота відкрийте. Розумієте мене? Розумієте? Це відео з боді-камер патрульних. Вони вже викликали швидку допомогу. Звісно, доки медики їдуть, склавши руки, поліцейські не сидять. Намагаються привести до тями людину, і врешті це вдається. Все, лежіть, лежіть. Заспокойтеся, лежіть, типу, зараз приїдеш. А ось і довгоочікуваний екіпаж лікарів. Людину у свідомості забирають до лікарні. Можна дихнути з полегшенням. Аж тут з'ясовуються обставини надзвичайної події. Їх переповідають очевидці. Ні, він тут повісився на стопу. Ось я буду бачити. Ви лише уявіть, з'ясувалося, що чоловік хотів звести рахунки із життям. Вийшов на вулицю, прив'язав мотузку до світлофорного стовпа і вліз у петлю. Добре, що все це помітили перехожі та водії. Я щиро дякую за небайдужість людям, які не пройшли повз і допомогли бідолашному. Сподіваюсь, що із ним все буде гаразд. Наразі ж поліції з'ясовують усі деталі надзвичайної події. І наостанок хочу знову повернутися до Дніпра і розказати вам про зухвалого, кмітливого і водночас не надто розсудливого крадія, який обікрав на місцевому вокзалі військовослужбовця. Увага на екран. Обратился житель города Киева, который проездом находился здесь, о совершении кражи его имущества, которое произошло в волонтерском пункте, который расположен на территории железнодорожного вокзала. Лише уявіть, крадій прикинувся учасником бойових дій. Продемонстрував навіть якесь посвідчення і опинився у кімнаті для відпочинку військовослужбовців. Там всі свої, думали відвідувачі кімнати, тож не надто пильнували свої речі. Саме цим скористався крадій. Заліз у чиюсь куртку та поцупив гроші, а потім накивав п'ятами. Звісно, що жертва злочину звернулася до поліції. Правоохоронці підняли запис з камер відеоспостереження і вже за кілька годин встановили прикмети крадія. Наступної ж доби він знову вештався біля вокзалу і його успішно затримали. Ну, я украл гроші. Я потім сильно жалею. Чоловік розкаюється, але за плечима вже має судимість за аналогічні злочини. Тож особисто я не надто вірю в ці слова і щиро сподіваюсь, що усі без винятку винуватці моїх історій будуть справедливо покарані. А ще більше хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей. Бережіть себе!